На початку 1991 року космічний супутник Експлорер, відомий як Експлорер 66, що займався космологічним дослідженням, почав надсилати на землю інформацію, яка викликала сенсацію в наукових колах. Надіслані дані доводять, що наш всесвіт справді мав початок. Отримана інформація є надзвичайно важливою. Оскільки атеїстична точка зору говорить про те, що у всесвіті немає місця для Бога. Прихильники такої точки зору не можуть повірити, що за гармонійним Всесвітом стоїть особистий творець. В питанні походження Всесвіту немає багато альтернатив. Людина або вірить в Бога, який дав початок всьому, або вірить теорії еволюції. Про наслідки віри в одне та інше дізнаємось сьогодні у проєкті на цьому стою. В останній книзі Біблії, в книзі об'явлення, апостол Іван описав сцену радісного поклоніння в небесному тронному залі, що була показана йому у видінні. чотири тварини, що знаходилися навколо престолу Божого, невпинно проголошували свят, свят, свят Господь Бог Сидержитель, що він був, і що є, і що має прийти. І коли ті тварини складають славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі. І живе віки вічні, тоді падають двадцять старці перед тим, хто сидить на престолі і вклоняється тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом та й кажуть достойний ти, Господи, і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив і з волі твоєї існує, та створене все. Господь чудовий, славний Бог, гідний слави і честі. Адже він є творцем всього видимого і невидимого, тому основою нашого поклоніння Богові є те, що він є нашим творцем, наше існування не є результатом еволюції, ми не є біологічною випадковістю, ми є Божим творінням. Але на превеликий жаль, сьогодні це розуміння втрачене. Дарвінівська теорія еволюції позбавила людину розуміння свого походження і необхідності поклоніння Богу як творцю. Бог милосердно продовжує закликати людство поклонитися йому. Зверніть увагу на цей заклик, що проголошується першим із трьох ангелів 14-го розділу книги Об'явлення. Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду Його. І вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море і водні джерела. Святе Писання закликає нас до поклоніння і дуже чітко вказує, кому ми повинні поклонитися і чому. Цікаво зауважити, що Слово Боже навчає нас не тільки того, що ми маємо поклонятися Творцю, але і того, як ми маємо це робити. Бог залишив нам вічний символ своєї творчої сили. Знак справжнього поклоніння та нашої приналежності йому. У старозавітні часи дві зовнішні ознаки вирізняли істинний Божий народ. Однією з них було обрізання. В 17-му розлі книги Буття розповідається про те, що Бог звелів Авраамові та його нащадкам звершувати обряд обрізання як знак заповіту спасіння. Дітей чоловічої статі обрізували восьмого дня. Однак цей обряд мав більш глибоке значення. Він був символом потреби в духовному обрізанні оновленні серця. Саме тому апостол Павло пише бо не той юдей, що є ним назовні, і не то обрізання, що назовні на тілі, але той, що є юдей потаємно, духовно і обрізання серця духом. А не за буквою, і йому похвала не від людей, а від Бога. Цей та інші тексти свідчать, що в Новому Завіті обрізання як знак заповіту було замінено хрещенням хрещення символізує навернення, нове творіння, яке померло для гріха і воскресло для нового життя. Саме тому апостол Павло каже, що обрізання більше не має значення, тільки віра, що діє любов'ю та дотримання Божих заповідей, ось що справді має значення. Зверніть увагу на другу відмінну ознаку, що була дана Богом його народові. А ти промовляй Ізраїлевим синам, говорячи, тільки суботи мої будете пильнувати. Бо це знак поміж мною та поміж вами для ваших поколінь, щоб ви познали, що я Господь, що освячую вас, і святіть суботи мої, і вони стануть знаком поміж мною та між вами, щоби пізнати, що я Господь Бог ваш. Необхідно зауважити, що субота як ознака існувала ще від створення світу, в другому розділі книги буття написано. Закінчив Бог до сьомого дня своє діло творіння, яке він чинив, і спочив він сьомого дня від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснював. Бог спочив. Чому? Не тому, що він втомився. В сороковому розділі книги Пророка Ісаїя написано, що Бог не змучується та не втомлюється, творець Всесвіту дозволив собі. З великим задоволенням насолоджуватися завершенням процесу творіння, і потім задоволений своїми досягненнями за перші шість творчих днів землі Бог зробив щось особливо важливе в третьому вірші другого розділу написано і поблагословив Бог день сьомий і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив. Бог освятив сьомий день, виділивши його як святий особливий час, що нагадує нам про наше походження. Обряд обрізання з'явився лише під час Авраама, а субота з'явилася на самому початку, при завершенні тижня творіння, посилаючись на книгу буття, Ісус сказав Суботу встановлено для людини. В оригіналі використовується грецьке слово антропос, що означає людство. Субота була призначена і встановлена люблячим творцем для блага людства, а не для окремої нації. Вшановуючи суботу, людина свідчить про те, що належить Богові за правом творіння, бо він її створив. Коли апостол Павло пише, що обрізання вже не має значення, він стверджує, що дотримання Божих заповідей, включаючи і заповідь про суботу, залишається. В четвертому розділі послання до євреїв написано. Отже, для Божих людей залишається дотримання суботи. Автор послання до євреїв дуже чітко говорить, що для народу Божого новозавітнього часу залишається щотижнева субота для спочинку. Слово Боже говорить, що субота зіграє велике значення під час ескатологічних подій світової історії. Запрошую вас звернути увагу на сьомий розділ книги Об'явлення. Тут записане віддіння, яке Господь показав апостолу Івану стосовно Божого народу в кінці часу історії нашої планети. А по цьому я бачу чотирьох ангелів. Що стояли на чотирьох кутах землі та тримали чотири земні вітри, щоби вітер не віяв на землю, ані на море, ані на жодне дерево. І бачив я іншого ангела, що від схід сонця виходив і мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву. Аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. В третьому вірші говориться, що Бог не дозволить ні стихіям, ні війнам, ні епідеміям, ніяким іншим лихам знищити землю, поки його народ не прийме знак або печатку Бога живого. Цифра 4 позначає універсальність у Святому Письмі, говорячи нам, що передбачувані події. Відбуватимуться у всьому світі, але перш ніж вони відбудуться, ангели Господні з безсонною пильністю утримують армію сатани від знищення людства, поки не відбудеться запечатування Божого народу. В другому вірші апостол Іван зазначає, що він бачив іншого ангела, що від схід сонця виходив, ангел у святому письмі. Часто представляє послання або рух, викликаний Богом для особливої цілі. Це група віруючих людей, яким Бог довіряє особливе послання для світу. Ви коли-небудь спостерігали за тим, як сходить сонце. Ранішні сонячні промені є м'якими, ніжними, однак схід сонця поступово набирає сили та згодом досягає зеніту. І ми відчуваємо сильне тепло. Так і звістка про початку на самому початку не була потужною, але остаточне проголошення Євангелії буде досить гучним, воно інтенсивно проголошуватиметься по цілому світу перед другим приходом Христа до тих пір, поки не закриються двері благодаті для можливості спасіння людини. Який зміст вкладений у вислів печатка Бога Живого? Що це за печатка і яке її призначення? Цікаво зауважити, що поняття печатка, знак, ознака в Біблії є тотожними. Зверніть увагу на наступні вірші святого Писання. І прийняв він ознаку обрізання, печать праведності через віру, що її в необрізанні мав, щоб йому бути отцем усіх віруючих. Хоч були не обрізані, щоб їм залічено праведність. І сказав Господь до нього перейди серединою міста, серединою Єрусалиму, і зроби знака на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма тими Гедотами, що робляться в його середині. Який зміст міститься у повідомленні про запечатування? Відповідь ми знайдемо лише в тому випадку, коли виявимо, що є Божою печаткою. Слово Боже говорить про три ключові печатки, які повинні отримати ті, хто повірили в Христа: печатка Святого Духа, печатка закону Божого та печатка викуплення. Насамперед розглянемо запечатування Святим Духом в шостому розділі Євангелії від Івана в 27-му вірші говориться про те, що Бог Отець відзначив, а в оригіналі написано запечатав сина людського. Цю печатку Ісус отримав, коли був помазаний Святим Духом під час хрещення. Цікаво зауважити, що відповідно до жертовної системи Старого Завіту, перш ніж ізраїльтяни могли принести свої жертвоприношення, вони приводили свою тварину до священника на огляд. Якщо вона не мала ніякої вади, тоді він брав храмову початку і позначав цю тварину, щоби вказати, що вона прийнята для жертви. Так було і з Господом Ісусом відразу після його хрещення, коли Іван Хреститель публічно оголосив його агенцем Божим. Святий Дух зійшов на Ісуса в тілесному вигляді, як голуб. Тоді голос Божий оголосив з неба. Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе. Після цього Ісус був позначений або запечатаний Святим Духом. Це запечатування було для нього запевненням, що Він дійсно є Месією, а також чудовим підбадьоренням, коли Він розпочав своє нелегке земне служіння щодо викуплення людини. Писання не лише заявляє, що Ісус був запечатаний Духом. А також свідчить про те, що віруючи в Ісуса так само запечатуються Духом Святим. Про це пише апостол Павло в посланні до Єфісян у першому розділі. У ньому й ви, як почули, були слово істини, Євангелію Спасіння Свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом Обітниці. Це запечатування відбудеться одночасно з наверненням до Христа. І прийняттям Ісуса як свого Господа, воно є запорукою або гарантією прощення та спасіння. Ми отримуємо впевненість тому, що одного разу успадкуємо Царство Боже, яке запанує після другого приходу Христа на заново створеній землі. Протягом століть мільйони християн приймали обіцянку Божу щодо вічного спадку і були запечатані Святим Духом. Другий ключовий момент печатки Бога живого відкривається перед нами в законі Божому. У восьму розділі книги пророка Ісаї записано «Запечатай закона між моїми учнями. Незважаючи на те, що цей розділ з книги пророка Ісаї мав своє початкове застосування до того часу, коли він був написаний, він також носить пророчий характер для останніх днів. Кожен чинний закон на землі має печатку. Уряд кожної країни ставить печатку на своїх правових документах. Печатка засвідчує, що за документом стоїть авторитет уряду, що підтримує цей закон. Божий закон також має печатку. Заповідь про суботу міститься в самому центрі десяти заповідей. Творець дав суботу як ознаку. Або як печать, котра свідчить про його владу та авторитет. Кожна печатка складається з трьох важливих елементів імені особи або органу влади, титулу особи або цього органу влади та територію влади, на якій вона розповсюджується. Ці три елементи печатки містяться лише в четвертій заповіді закону Божого, в ній говориться. Пам'ятай день суботній, щоби святити Його. Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий, субота для Господа Бога Твого. Не роби жодної праці, ти і син твій, та дочка Твоя, раб твій та невільниця Твоя, і худоба твоя, і приходько Тві, що в брамах твоїх. Бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них. А дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Зверіть увагу на три важливих елементи печатки, що містяться в четвертій заповіді. Перший ім'я, Господь Бог твій, другий вказує на титул Творець неба та землі, бо шість день творив Господь небо та землю, а дня сьомого спочив. Третій визначає сферу його панування небо та земля, море та все, що в них. В 31-му розділі Книги Вихід записане Боже повеління щодо суботи. І будуть ізраїлеві сини додержувати суботу, щоби зробити суботу вічним заповітом для своїх поколінь. Дозвольте задати вам запитання, хто складатиме Ізраїль в останній період світової історії? У Новому Завіті термін Ізраїль застосовується до віруючих, що належать до Християнської церкви. Це дуже гарно роз'яснює апостол Павло. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Бо не той юдей, що ним є назовні, і не то обрізання, що назовні на тілі, але той, що є юдей потаємно, духовно і обрізання серця духом, а не за буквою, і йому похвала не від людей, а від Бога. Отже ізраїтянин це той, хто належить Христу, це означає, що християни, як духовні ізраїтяни, покликані дотримуватися суботи. Субота є знаком або печаткою приналежності Богові. У Новому Завіті Ісус представлений як Творець усього, створивши наш світ за шість днів. Він сьомого дня спочив, коли Спаситель висів на Голговському Хресті перед заходом Сонця в п'ятницю. Він вигукнув: Звершилося. Даний вислів має велике значення, подібно до того. Як Ісус спочив суботу після завершення творіння, Він спочив у суботу в могилі після свого викупного служіння, ставши замісною жертвою. Таким чином, субота була освячена двічі: при створенні світу і при розп'яті Господа. Субота є чудовим свідченням того, що самі ми неспроможні спасти себе, оскільки тільки через заслуги Христа. Нам дарована можливість отримати спасіння через віру. Процвомого розділу книги об'явлення показує, що в останній час перед Днем Господнім і Божими судами, які будуть послані на землю, все людство дізнається про божественне послання, що закликає мешканців землі повернутися до вшанування споконвічного дня відпочинку, встановленого Богом. Як це зазначено в четвертій заповіді, дотримання всіх Божих заповідей, включаючи справжню суботу, має важливе значення для готовності людства до повернення Христа. Слово Боже говорить і про третє значення печатки це знак викупу, що повинен бути покладений на чолах святих до закінчення часу випробування. Печатка або знак викупу. Базується на пророцтві, що записане в книзі пророка Єзекіїля в 9 розділі. Хоч це пророцтво мало своє початкове місце і безпосереднє застосування до Ізраїлю в часи Старого Завіту, тепер воно має духовне, всесвітнє застосування до нашого часу, до духовного Ізраїлю, істиної Божої церкви. Читаємо. І кликнув він в уші мої сильним голосом, кажучи: «Наблисти карателю міста, і кожен нехай має в своїй руці свої нищівні знаряддя». І ось прийшли шість чоловіка з дороги горішньої брами, що звернена на північ, і кожен мав у своїй руці свої знаряддя розбивання, а серед них один чоловік був одягнений в влянне, а писарський каламар був при стегнах його. І вони прийшли і стали при міддяному жертівнику. А слава Ізраїлового Бога піднялася з над Хірувима, що була над ним, до порога дому, і закликав він чоловіка в новляне, що писарський каламар був при стегнах його, і сказав Господь до нього: перейди серединою міста, серединою Єрусалиму, і зроби знака на чолах людей, що зітхають та стогнуть. Над усіма тими Гедотами, що робляться в його середині. А до інших він сказав при мені, ходіть за ним у місті і вбивайте, нехай ваше око не має милосердя, і ви не змилуєтеся, старого юнака і дівчину, і дітей та жінок позабивайте дощенту, а до кожної людини, що на ній цей знак, не підійдете, а зачнете від моєї святині. І зачали вони від тих старих людей, що були перед домом. У наведеному вищу уривку описана неймовірна сцена, в ній зображене маркування Божого народу в місті Єрусалимі. Перед тим як ваволоняни повинні були здійснити Божий суд над містом та його нечистивими жителями, Бог поставив знак на своїх вірних дітей, цим самим гарантував їм захист та спасіння. Зверніть увагу на те, хто отримав Божу печатку. І сказав Господь до нього перейди серединою міста, серединою Єрусалиму, і зроби знака на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма тими Гедотами, що робляться в його середині. Божий посланець не повинен був звертати увагу на соціальне становище. А лише на те, хто сумував з приводу пануючої гріховності і тримався від неї осторонь. Спасіння отримали лише ті, чий характер був сформований відповідно до волі Божої, хто своїм життям засвідчив про приналежність до чистоти та правди, що були вписані в їхньому серці Духом Святим. Дана сцена матиме ще одне виконання під час заключних подій історії нашого світу. Вона описана в сьомому розділі книги об'явлення. Печатка Бога Живого в об'явленні, як і знак в книзі Єзикіля, буде покладена тільки на тих, хто силою Святого Духа відображатиме характер Ісуса. Печать живого Бога, що є знаком Його власності, дає право кожному, хто її отримає на громадянство в його царстві в новому Єрусалимі. Зовнішньо, цебто видимо, знак або печатка Божа проявиться в дотриманні справжньої біблійної суботи. В третьому вірші зазначено, де саме буде покладений Божий знак печатка. Ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. Чоло уособлює розум людини, ми маємо служити Богові своїм розумом, сприймати аргументи, дані нам на сторінках Святого Писання, і розуміти те, що робимо. Христос сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом. Запечатування, про яке говориться в сьомому розділі книги об'явлення, це інтелектуальне, духовне і непохитне утвердження в божественній істині. В останні дні земної історії субота стане великим випробовуванням вірності. Коли люди зазнають останнього випробування, тоді буде проведена і розмежувальна лінія між тими, хто служить Богові, і тими, хто не служить йому. Запечатування є гарантією нашого захисту на той час, коли суди Божі зійдуть на землю. Сьогодні ми маємо час на підготовку. Печатка Божа ніколи не буде покладена на чоло порочного чоловіка або жінки. Вона ніколи не буде покладена на чоло чистолюбної, люблячої світ людини. Вона ніколи не буде покладена на чоло людей з брехливим язиком і підступним серцем. Всі, хто отримає печатку, повинні бути без пороку перед Богом кандидатами для неба. Ісус сказав: якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Любов це спонукаюча сила, а послух. Це звичайний результат любові. Моїм найбільшим бажанням є те, щоби кожен з вас проявив свою любов до Господа, дотримуючись його заповідей. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні тобі за те, що на сторінках свого святого Слова ти залишаєш нам глибокі пізнання Твоєї святої правди. Ми відкрили для себе Господи важливу істину. Щодо запечатування, ми просимо Тебе, Господи, запечати нас Духом Твоїм святим, щоб наше життя, Господи, було направлене для слави Твого святого імені, і щоб коли Ти прийдеш на нашу землю, ми були тобою спасені. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, жителі України. Нехай мир запанує в серці кожного жителя нашого краю. Щоби ім'я Твоє було звеличене і прославлене, щоб ми могли бути готові до зустрічі з тобою, молитва наша, в ім'я Ісуса Христа. Амінь, друзі! Щодня непохитно утверджуйтесь в божественній істині, а я буду молитися, щоби Господь вам цьому допоміг.